Який же Львів без трагічних історій про кохання? Були вони і в оперному театрі. Львівський лікар-окуліст Бужицький наклав руки на себе через нерозділене кохання до оперної співачки. А в 1912 році банкір, юрист та за сумісництвом Дон Жуан Станіслав Левицький застрелив через ревнощі свою заміжню коханку, актрису Яніну Огнінську-Шендерович. Друга легенда оперного театру виникла після смерті головного архітектора. Казали, що Зигмунд Горгулевський наклав на себе руки через те, що підземна річка Полтва підтоплювала будівлю і стінами йшли тріщини. Це, напевно, є те саме більшість.